Лісове протистояння на Прикарпатті. У місті Калуш лісники взялися вирубувати сосновий ліс. Кажуть, дерева заражені короїдом. Люди лісорубам не вірять. Жанна Дочак з'ясовувала подробиці. Були черешні, був глід. Все? Все язиком злизали. Дивлячись на суцільні пеньки, Івана Петрівна не може стримати сліз. Каже, їхній мікрорайон Підгірки втратив свою головну окрасу. Майже 4 гектари соснового лісу зрубали за кілька місяців. Якби ви бачили, як приїжджають сюди в літі, діточки граються, школів приводять вчителі дітей сюди. Ви знаєте, мені плакати хочеться. Бо я 50 років тут. Я плачу за тим лісом. Позбулися не тільки окраси, але й головного захисту, кажуть люди. Цей мікрорайон міста постійно затоплює. Минулого року через стихію навіть загинув чоловік. І зараз ця вода із Височанки нас буде топити в 2 рази більше. А це давно вже люди забули про якусь картоплю на городах. Досить багато ліс, звичайно, води стримував. А тепер нас буде топити. Б'ють на сполох і екозахисники. Кажуть, за законом лісники мали дослідити вплив вирубки на довкілля. Чітко вказано, що вирубка дерев більше 1 гектара повинна проводитись оцінка впливу на довкілля. На сьогоднішній день вирізано 4 гектара. Ще 4,5 гектара планують вирізати. Калуш є хімічне виробництво. Цей ліс захищав мікрорайон від викидів «Карпатнафтохіму». Якраз через гору знаходяться ці підприємства. Масштабні вирубування в Підгірках проводить Калузький лісгосп. На підприємстві пояснюють, так борються зі шкідником короїдом, який уразив тутешні дерева. На доказ показують акт обстеження. Обстежені насадження втратили свою біологічну стійкість внаслідок дії суворого шкідника та хвороб лісу. На вище описану ділянку доцільно провести суцільні санітарні рубки. Весною був град, вітер, то як називали смерть, чи як, не знаю, пройшов якраз тим районом масиву Підгірки, і дерева знову були поломані, і напроті, я знаю, 1,5-2 місяців почали сухати. От він різко поселяється там на ослаблених деревах. Негода минулої весни справді знищила частину лісу, підтверджують селяни. Але разом із сухими рубають і здорові дерева. От як бачите, це позавчора зрізана сосна. Вона абсолютно здорова. Зелене віття, жодних слідів короїда чи чогось там нема. Поряд є сухості, є все, вони не чіпають. Неозброєним оком розпізнати шкідника майже неможливо, переконують фахівці. Адже короїд починає знищувати рослину зверху. На ділянках, які вони обстежили, майже всі дерева хворі. Це є зразок проби дерева. Тоді, коли я брав пробу того дерева, саме ушкодження короїдом і офіостомними грибами було на 25 метрах. Решту, оце все, це було чистеньке. Дерево саме по собі, воно зелене, так як ви виглядаєте, але воно вже заражене оцими грибами. Нині жителі Калушу заблокували роботу лісорубів. Вони погодилися припинити вирубку на 2 місяці, щоб не загострювати конфлікт. А ще готують проект заліснення знищеної території. Тим часом самі селяни звернулися із заявою до прокуратури. Жанна Дучак, Зноя Втанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.